Доброго дня! Сьогодні створюємо абстрактну композицію «Пейзаж». Ось усе, що нам сьогодні знадобиться. Спочатку гарненько намочимо акварельний аркуш. Це можна робити великим пензлем чи губкою. Я сьогодні користуюсь розпилювачем. Аркуш зволожуємо з обох сторін, щоб його не крутило, і кладемо на гладесеньку поверхню. У мене сьогодні скло. У акварельному папері є лицева сторона. Вона не гладесенька, щоб краще затримувати фарбу. Працюємо на мокрому аркуші. Показуємо спочатку лінію горизонту, потім кольоровими плямами кладемо темне спільне дерева. Фарбу не змішуємо, а просто пензликом кладемо на лист. За рахунок того, що він вологий, фарба сама розтікається, змішуючись між собою, створюючи додаткові відтінки. Можна злегка нахилити скельце, щоб задати фарбі напрямок. Думаємо про золоту теплу осінь і використовуємо відповідні кольори. Жбурляй листя на мулиця, коли керує світом осінь, мені вдома не сидиться, я поїздам повірю скоро, нехай везуть, куди бажають, хай на перон зійдуться хором. Ті, що мене не проводжають. Якщо фарба потекла не туди, куди нам потрібно, її можна витерти серветочкою або вимити пензликом. Може у відень мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі, піди сядеш у поїзд, хай собі їде. Може у праву, може у відень мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі, піди. Змішуємо холодні кольори, щоб зробити осінній колір неба. Нехай мій гаманець порожній, моя дорога невідома. Я стану вільним подорожнім, найголовніше вийти з дому. Ти сядеш у поїзд, хай собі їде, може у праву, може у відень. Мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі, піди. Сядеш у поїзд, хай собі їде, може у праву, може у відень. Мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі, піди. Загострений паличкою або іншим кінцем пензлика робимо стовбури деревам, травинки на передньому плані. Мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі, піди. Сядеш у поїзд, хай собі йде. Ла-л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 а
нам лишиш позаду всі радощі біди і сяди, що ти колись тукає собі йде. Може, вправду, може, у відень мокрі дерева бігтимуть слідом. Лишиш позаду всі радощі біди і сяди, що ти колись тукає собі йде. І пензликом робимо бризки теплими кольорами, немов би це листочки, які вітер здув з дерев.
місцях, де забагато води, посипаємо сіллю. Наш малюнок закінчений. Дякую за увагу!